Sag mal, ihr kriegt noch Panzerfaust. Я буду машини підривати, якщо що. Ти головне, щоб я сам себе не підірвав. Можеш в машині таку пальнути нашу? Ну, в принципі, да, можу, диви. Цілюсь прямо в машину. Або поперед. Ой, фу, близько було. А як ми там проїдемо? Так, надіюсь, ти в воду зараз не попадеш. Рома! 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 Ну, що маю сказати, Ром? Звертаєшся. Ну, головне, ми пережили. Ой. Йоп! Ми ще й живі лишились якось. Їдемо до міста, коротше. Там ще полутатися, може, зможемо. Але щоб зараз не розбились ми тут. Зараз зупиняйся. Ого, ми щось заїхали. Так, може такі є. Вон ще сидить. А, бачу зверху. Положив. Добив. Де він там? На другому? Забором, під забором. Капець тебе кидає з сторони в сторону у мене. Вода дуже. Ти тупо летиш. Ю-ху! Дерево! О, прилетіло! О, зараз взяла. Ні? Наші демежа не получили. Як? Боже, я думав, що це по мені стрельнули. І біля вікна ти мене оглушено, ти, звісно, кончений. У мене 5 обезболів є, тобі треба? 2 у мене є. Береш, ні? Ні-ні-ні, мені не треба. Що було? Тупо вдавив в мене. Увесь свій магазин. Ага, бачу його. Він за будинком. А один на горбі стоїть, він кидає мене гранати. Ну в тебе, в мене. Ти в домі? Я тут. Це ти розбив? Да, я це виліз. На горбі пойді такі стоять. Ага, бачу одного. Він отут, помітив. Вальнув. Поспішить. Да, хтось біжить. Біля мене. Блять. Він тут, веду біля мене, він біля мене. Ладно. Аптечка UA. Не, бочина. Тут можна приїхати. От за те дякую. Геній. І ще раз. Хорош, коротше. Давай поп'єм заболювальних. Ну ти що? А я думаю, не треба. За таких двох ударів гарних. Ти дивися, куди їдеш, вдома, ти вже машина горить. О боже. Походу тобі пора грати з батером. Я тебе приснувся. Ти за пиздець. Або ти напився, або я не знаю. Або не бачиш дерев, і тобі врізаєшся в кожне дерево. Я так бачу. А, це автожир, чек? О, чекай. Блін. А, це керувати? Як їм поуправляти? А як керувати ним? А ну, висять. Давай. Запригай. А, він роз... Ньому пального немає. А, ньому пального немає. Хтось їде? Давай пальня пошукаємо. Давай. О, от топливо. Чого не підбираєш? Ром? Тут? Рома?
Рома, походу, все. О, ви мене чуєте чи ні? Чую тебе зараз. Я вас чую, короче, в Discord'і на компі. І в мене ігра работала, а потім я вас перестав чути, і все. Та ти встав на місці, просто і стоїш. Ні, не так. Я вас чув всігда, коли ви говорили. Куди інтернет пропав? Так, а як нападити цю фігню? А, на контрол, все, зрозумів. Лечу до тебе, Ром. А куди ти летиш? До тебе. Його не буде. Ти розумієш, у мене просто загрузочний екран. А, да? І ти не появишся вообще? Я не знаю, у мене просто інтернет на комп'ютері працює. Ну, я підлетів на ці штуки, але вже це не зона підлітає тут. Що таке? Що за кусок говна? Ти врізався. Назад. Я застряг. Короче. Я не понимаю, мене інтернет на комп'ютері работає. Ну все, ти здох. Все здох. Ну, повалився. Ні, ти від зони здох. Ти винуватий, тварь, поняв? Ти мене піднятий і понести зійшов. Та я вже далеко від зони. Ти мене міг нокнути, підняти і винести. До чого не сказав. Я б зробив. Так. Я що, я думаю, ти зараз прийдеш. О, увійшов. Стріляють поблизу. Йдем до тіпів? Да, йдем. Ой, стріляють по мені. По тобі? Зараз. Ні, це дерево. Десь на півночі стріляються. О, драгунова нашов. А, це... Що, ФК-шери? А, це ФК-шери. Да, це ФК-шери просто стоять. Ходимо? Да, радо б'ю цих тіпів, АФКшних. Там ще один є. А там стріляють тіпи. А з які вони стріляли по мені, я щось не можу зрозуміти. За камнем, ну там чел. Ладно, попробуй приблизитись. А. Ще тіп. А вон за деревом. Отут він. Бив? Хорош. Вон він ще за дим ховається каменем. Я це думав, що мов кидаю. Береж. Нормально, вбили. Камінь! Саша, камінь. Рома, камінь. Береж. Та боже, що тебе тягне на ті камені? Одне дерево, то вже не камені. Якось нездорово тебе пристрес до цих всіх штук. Давайте ще більше пошумиш там тим автомобілем. Тебе работаешь? Да. Блять. За каменем стреляй. Не поднимай меня. Бежать. Блин. Не живи, да? Біжу до тебе. Дай підходи річ. А, вони теж біться, друзі. Я собою тіпа забрав. Це я сішку кинув, сішу. Мені гарно так скосило хапеться.
пиздець. Це пиздець, звісно. І типа встиг забрати з собою. Забери мій труп. А чіп можна забрати і лізти. А, бачу, бачу. Чекай. Тип. А ой, бачу. Там, короче, бачиш на карті є маяк отут. Можна там не лізти. Він не попав по мені ні разу. Я мітку поставив, я куди бігти? Ну, тебе, звісно, косі пиздець були. Ти мене, мене більше надамажив. Не то, що вони. Не пам'ятаєш, що не попали ні разу. Я так і планував. Як воно тут рясається? Ага. О, боже. Я думаю, щоб всі почули, що тут косо відбачили. А, ще й... Кайф. 3 минути треба. Через 3 хвилини будеш? Угу. То що, я можу йти звідси, я так поняв. Ну, зато ти вернешся в бій. А не як було до цього, що ти тупо здихаєш і все. У мене гра тупо закрилася. Гарно залетів. Епа Battleground процес has crashed. Де ти там зараз? А, ти полетів за зону. Кайф. Ай, кайф. Ігра робоча. О, ти здох. Може бути. А де мене взагалі вбили? Тебе не вбили, ти просто впав і здох. У мене написано було, що вони машину збили. Машину збили? Угу. Що таке? Це що за дзеркало таке? Боже, якщо з першого лиця, взагалі нічого не видно. Кайф. Глухий показав сліпому. Який чув. Попа. Я зможу? Да. Та блін, ну як? Блін, не зміг. А, отдельний сайт. Понял. Все, є прогрес. Я, мене параноя, я, блін, чую, будто хтось ще біжить. Пиздець. Одобряю. Як дивитися за другим чи якимось в цей... Яку кнопку треба? Двох повалив, одного не вдобив. Опа. Водки по категорії треба вибрати іскусство. О, я виграв! Я виграв! Він виграв! Я перебрив всіх! Віннер, віннер, чікен діннер. Да, так і є. Чого як можна попити? Можна розслабитися, то мене руки дрожать вже.